ради 12-го Сейму Русинської Броди Словенська. Завершує, хотів вам подякувати пану председателю за те, що маю можливість бути у вашому прекрасному русинському місту Межгородці, на вашому селі. За друге, низька маю почетну місію від голови Світової Ради Юрія Попуги, Володимиру Противнікові, потеречному председателю Русинської Броди на Словенську, таємнику Світової Ради Русинів Руснацію Лемків, з нагоди відходу до пенсії, вручити цю пам'ятну таблу, пан председатель. Takú tablu si asi nemá nikto z náhody odchodu do dochodu. Prekvapené, takže ďakujem krásne, to by aj pánovi predsedovi. Dobre, tu je napísané. Prekvapené. Ďakujem ešte raz. Але віримо в те, що пан председа, коли пішов на пенсію, то не значить, що він пішов на русинську пенсію. Буде далі працювати на Хосену Русинів і на Хосену Русинів світу. Ой, сину, мій сину, де же ти ся подів? Чи забив на стежка, що єсть по них ходив? Чи ти узабив, де гори і ліси? Де наше поле, що гонянько косив? Де наше поле, що гонянько косив? Де свої сестри на роботу возив? Ой, сину, мій сину, мамка тя повіла, перше словічко варити навчила. Під Бескидами нелегко тяжко, мати уснула, та і сонце зашло, а синок прийшов до родного дому. Повісти словічко він уж не мав кому. Не забивай мене на нашу мамочку, в душі пам'ятай мене народну хижочку. Вірна віра в Бога, русинів дорога, в ній наше коріння, живот і спасіння. Бескид, Бескид, широка долина, не пропаде нігда русинська родина. Бескид, Бескид, широка долина, не пропаде нігда русинська родина.